Можна вклеювати нове фото у паспорт в 25 і 45 років. А можна й ні. Карати не будуть, розповіла у прес-центрі відкритого начальниця відділу головного управління міграційної служби у Дніпропетровській області Наталія Смолікова. Правда, якщо людина хоче зберегти паспорт-книжечку, похід до ДМС обов'язковий. Бо якщо запізнитесь у визначені терміни, вам автоматично зроблять ID-картку. Міграційні служби кажуть, на території області працюють всі відділення. Там чекають з понеділка по п'ятницю з 8 до 17. Водночас, говорять фахівці, протерміновані паспорти-книжечки і ID-картки залишаються чинними до завершення воєнного стану. Громадянам, які виповнилися 25-45 років в період з 13 березня 2020 по 24 січня 2022 року, і вони впродовж місяця не здійснили таке вклеювання, не звернулись до міграційної служби, саме такі категорії необхідно звернутися до 1 серпня поточного року з метою вклеювання фотокарток.